знову пішла донизу. Нині вона здешевшала до найнижчого за останні 5,5 років рівня. Сьогодні світова ціна на марку Brent опустилася до 56 доларів за барель, а вартість бареля WTI скоротилася до 52 зелених. Ще торік середня вартість на ці марки становила 99,93 долари відповідно. Причиною падіння аналітики називають зростання видобутку в Іраку, Сирії та Саудівській Аравії.